Супутникові докази. КНДР розпочала демонтаж найбільшого ядерного полігона. Тихий, нешкідливий, гібридний – нове слово в авіабудуванні. І сьогодні Міжнародний день сім'ї. Як воно – виховувати 24 дитини? Ці та інші повідомлення зараз у випуску. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, Радбез ООН скликає екстрене засідання через загострення ситуації у секторі Гази. За поточненими даними, напередодні під час сутичок з ізраїльськими силовиками там загинули 58 палестинців і понад 2500 травмовано. Про це повідомило Палестинське міністерство охорони здоров'я. Ескалацію конфлікту в регіоні спричинило відкриття американського посольства в Єрусалимі. Напередодні від самого ранку тисячі палестинців сходилися до кордону з Ізраїлем у секторі Гази. Вони палили шини, жбурляли у бік лінії розмежування каміння та пляшки з займистою сумішшю. У відповідь ізраїльська армія відкрила вогонь. Посольство США у Тель-Авіві, з Тель-Авіва перенесли після визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю торік у грудні. Це рішення обурило палестинців, адже вони прагнуть зробити східну частину міста майбутньою столицею власної держави. У Вашингтоні відповідальність за насильство у секторі Гази покладають на палестинське угруповання «Хамас». Про це заявив перший заступник прес-секретаря Білого Дому Радж Шах під час брифінгу. За його словами, «Хамас» навмисно провокує загострення. Натомість Ізраїль лише захищає свої кордони. І також Шах додав, що США хочуть зупинити загибель людей. Ми в курсі подій у секторі Гази. Ми знаємо про насильство та велику кількість смертей. Відповідальність за загибель людей повністю лежить на угрупованні Хамас. Хамас навмисно та цинічно провокує таку реакцію, а Ізраїль має право на самооборону. Після сутичок у секторі Гази своїх послів зі США та Ізраїлю відкликала Туреччина. За словами президента країни Реджепа Таїпа Ердогана, з дипломатами проведуть консультації. Турецький лідер оголосив триденну жалобу за загиблими, а також скликав надзвичайний саміт Організації ісламського співробітництва. Учорашні сутички у секторі Гази стали наймасштабнішими за останні 4 роки. Далі в Україну. СБУ викрила діяльність в мережі медіаструктур підконтрольних Росії. Правоохоронці встановили, що Москва використовувала їх для гібридної інформаційної війни проти України. Зараз відбуваються обшуки та слідчі дії в офісі українського відділу агенції РІА Новості. Відомо, що затримано його директора, громадянина України Кирила Вишинського. Йому інкримінують державну зраду. Подробиці операції в СБУ обіцяють повідомити сьогодні по обіді. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики дещо зменшили інтенсивність вогню, 42 обстріли за добу. Артилерії не застосовували, натомість били з важких мінометів. Сьогодні ворог атакував 7 разів, здебільшого вів провокативний вогонь, намагаючись викликати стрілянину у відповідь. І нагадаю, нині на Донбасі з візитом перебуває спецпредставник Держдепу США Курт Волкер. Під ворожими обстрілами напередодні опинилося Зайцеве, що поблизу окупованої Горлівки. У цьому селищі позиції наших військовиків та російських найманців розділяють якісь десятки метрів. Як виживають люди на лінії вогню, про це у репортажі Ірини Баглай. Рядочок до рядочка. Кожен клаптик землі засіяний. Неподалік навіть теплички. Щодня Віра Григорівна не розгинається біля свого господарства. Пенсіонерці доводиться вирощувати овочі під кулями та снарядами російських найманців. Тиждень тому під час ворожого обстрілу її сусідка не встигла добігти до укриття. Жінку поранило прямо на городі. Ну, от стріляють, ми діємо. Не боїтесь? Боюсь. І дуже боюсь. А робити треба, а жити чим? За деревами, показує жінка, те, що залишилося від її з сестрою будинків. Та хата згоріла, а це все розбили. От гараж був, його нету взагалі. Його взагалі нету, снесло все. Кухню теж все розбило і блоки вибило. Цей сарай розвалило отак на часті. Розбили сарай, вікна там в 4 будинках повилітали, дахи побиті. Ну, ведуть ефективний вогонь, але по місцевому населенню. А тут вже пролягає межа, що ділить село на 2 частини – підконтрольну Україні та тимчасово окуповану. З нульової позиції теж видніються будинки, тільки вони давно вже не мирні. В цих домах розполагаються бойовики, а туди ведуть спостереження. І точно так же працюють
со снайперских винтовок и с пулеметов. Сначала работает пулемет, и под прикрытием пулемета начинает работать снайпер. Чуємо постріли, та це виявляється, бойовики цілять не по наших позиціях. Підствольник працює. А куди вони стріляють? Між собою. У них дуже часто ротація йде, і вони щось там не виходять. Цю позицію російські найманці рясно поливали артилерійським вогнем. З самохідних артустановок випустили зо два десятки снарядів по українських піхотинцях. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Не їхати до Росії на чемпіонат світу з футболу, закликав українців міністр закордонних справ Павло Клімкін. Дипломат зазначив, що проти наших громадян гарантовано провокації, тож почуватися в безпеці вони не зможуть. Утриматися від поїздок на Мундіаль раніше закликала українців і Державна прикордонслужба. Російські спецслужби намагалися викрасти в Україні громадянина РФ. Це чоловік, який 2014-го полишив Росію через незгоду з агресивною політикою Кремля. До організації викрадення залучили жителів Харківщини на чолі з колишнім працівником міліції. Ватажок за роботу мав отримати 23 тисячі доларів. Під час передавання грошей усіх членів групи затримали працівники СБУ. Наразі вирішують питання про оголошення їм підозри та обрання запобіжного заходу. Постраждалих у ДТП у Білорусі дітей не можуть перевезти до України через стан їхнього здоров'я. У двох підлітків він досі украй важкий, у трьох – важкий, одна дитина у стані середньої тяжкості. У Брестській лікарні вони перебуватимуть щонайменше два тижні. І, нагадаю, ДТП сталося два дні тому. Українська делегація поверталася з Польщі на Сумщину. Унаслідок зіткнення мікроавтобуса з навантажувачем одна дитина загинула, шестеро були травмовані. 26 кіло наркотиків намагався ввести в Україну громадянин Литви. Як повідомили прикордонники, чоловік заховав пакунки у корпусі своєї автівки. Їхав із Росії через пропускний пункт Сеньківка у Чернігівській області. Для огляду обрав зелений коридор, але прикордонний пес винюхав заборонені речовини. Прикордонники розібрали кузов автівки і знайшли незаконний вантаж. В одних була речовина схожа на героїн, в інших – медичний опіум. Точніше, скажуть фахівці, після експертизи перевізника затримали. Контрабанду на 4 мільйони гривень виявили на Волині. Через митний пост «Ягодин» зловмисники намагалися провести з Польщі до України джинсовий одяг китайських виробників. Транспорт і товар правоохоронці наразі вилучили. Усі обставини ввезення контрабанди зараз встановлюють. Аварійний дах і фасад, який руйнується на очах. Ось уже шостий рік у селі Недобоївці на Буковині чекають нової школи. Діти вчаться у жахливих умовах, а директор щодня в прямому сенсі молиться, аби шматок стіни чи стелі не наробив лиха. Продовжить Ольга Паламарюк. Невелика шафа замість підсобки. Тут, на трухлявих полицях, учителька географії Лідія Пантелеївна зберігає карти та підручники. Кліматичні пояси, народи світу, технічні культури. Багато немає в нас. Це карти, які ми ще отримували, хто знає коли. Нам нічого не дають. Аби хоч якось умістити всіх учнів, парти довелось з'єднати. Ми не можемо якось так, щоб пройти отак. Подивитися, підійти до дитини. У жахливому стані чи не кожен кабінет. Ось у цій майстерні калюжі просто на підлозі. На стінах пліснява, така ж ситуація і в їдальні. Аварійний фасад. Ну от, оце все нам треба, це все відвалити. От, бо воно вже вилізло наружу, от, шов. Одно, там вже всередині пусте. Якби не старе дерев'яне перекриття, стіни давно б завалились, каже директор. Як тане сніг, я просто-напросто дякую Господа Бога, що зима закінчилася, і далі якось ми знову до слідуючої зими можемо пережити. Ремонт школи – клопіт батьків і директора. Чиновники лише відмахуються. Люстри, лампи – це все. Що нам треба? Ми самі все, на все згідні. Лише би нам держава трошки підтримала. Не що нам хтось каже. Самі батьки, хоча для своїх дітей.
Учителі, батьки куди тільки не зверталися по допомогу. Ось на цьому місці ще у 2012-му обіцяли звести нову школу. Тоді навіть пам'ятний знак встановили, а з бюджету виділили 1 000 000 гривень. Однак спромоглися лише котлован вирити під майбутній фундамент. Далі котловану роботи не пішли. І на цей рік будівництво не в планах. Даний об'єкт у нас не був запропонований конкурсною комісією, тобто він не пройшов відбір. В цьому році у нас практично сформований перелік, який фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Чиновники від освіти не проти спорудження нової школи, але все впирається у відсутність коштів. І розмірковуючи, не переселити учнів до профтехліцею у сусіднє село. Та поки чиновники думають, діти і далі навчаються в аварійній школі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Про шахрайство заявляють водії Львівського міського електротранспорту. Їм іще місяць тому обіцяли підвищити зарплатню, але отримавши її, люди знову змушені рахувати копійки. У ситуації розбиралися мої колеги. Прийшла по 4-5 тисяч. То що, зарплата водія і за кондуктора, і то не є роботи. Мало того, що обіцяного не дочекалися, так ще й отримали менше, ніж у квітні. Водії львівських трамваїв і тролейбусів шоковані останньою зарплатою. Замість звичних 8 000 гривень, всього близько 6. По 8 годин, по 8,5 і ще менше получаємо. Не досипаєш, не доїздаєш, то просто насміхається на нами. На підвищення зарплати водії львівського електротранспорту сподівалися цілий місяць. Адже саме цим чиновники пояснювали зростання тарифів на проїзд. Чому ви підняли тариф? Зросла заробітна плата. Квитки ось уже цілий місяць продають не по 3 гривні, а по 5. Проїзд подорожчав, зарплата залишилася колишньою. Водії електротранспорту кажуть, у підвищення вже й не вірять. Його не було останні 3 роки. Не підвищили, бо бракує грошей. Підприємство працює у збиток, заявляють зараз чиновники. На питання, куди пішли гроші, що з'явилися після подорожчання проїзду, відповідають. Розрахувалися за електрику. Тепер дають нову обіцянку. До вересня накопичити на підвищення окладів орієнтовно на 32%. Працівник, водій 3-го класу, мінімум буде отримувати на руки 7 тисяч гривень. І першого 10 тисяч гривень на руки. Оце ті величини, до яких, скажімо, ми маємо прийти до вересня місяця. Утім, підвищувати зарплати у вересні, можливо, буде вже нікому, кажуть місцеві активісти. Влітку пасажиропотік помітно слабше, а зарплата напряму залежить від виручки. Багато хто може виїхати за кордон, де водій отримує від 1000 євро. Ми можемо дійти до тої ситуації, як в автобусних перевезеннях, що на один автобус є 1,5 водія при нормі 2,5. Тут може бути та ж сама аналогічна ситуація, якщо неправильно далі поводитися із водіями. Водії підрахували, зараз за годину роботи отримують близько 26 гривень. І кажуть, щоб утримати їх на робочих місцях, платити мають майже вдвічі більше. Анастасія Стравот, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Далі у випуску прохання про допомогу. Її потребує 12-річний Олексій Гіленко. Торік у вересні йому встановили рідкісний діагноз – саркома Юінга. Це рак поперекового відділу хребта. Після 2 операцій і 5 курсів хіміотерапії лікарям удалося домогтися ремісії пухлини. Але для цілковитого одужання цього замало. Необхідно продовжити лікування, застосувати томотерапію. Коштує вона 130 тисяч гривень. Однак такої суми батькам Олексія самотужки не зібрати. Ще рік тому Олексій жив звичайним життям. Ходив до школи, займався айкідо та тепер у лікарні, далеко від друзів. Вчиться дистанційно. Я дуже скучаю по друзям. Навіщаю часто і бивші однокласники, і зараз, які зі мною вчаться. Я хочу обратно повернутися в ліцей, ну і там підтягнути математику. Та навіть під час лікування хлопчик не втрачає оптимізму. Лікарі подарували йому не лише шанс на життя, а й нову мрію – стати нейрохірургом. Чому-то понравились нейрохірурги, які мене оперували, так мені щось захотілося. Саркома Юінга – рідкісне дитяче захворювання. Пацієнтів з таким діагнозом в Україні лише 8. Виявили страшну хворобу не одразу. І почала спина дуже сильно боліти. Ну і доктори говорили, що це підросткове, можливо. Ми лічилися у невролога, а потім зробили МРТ і обнаружилася опухоль.
Зараз за плечима Олексія уже 2 операції та 5 хіміотерапій. Це допомогло. Наразі пухлина зникла, однак для повного одужання цього замало. Якщо не продовжити лікування, зусилля медиків можуть виявитися марними. А звичайна променева терапія для лікування раку хребта не підходить. Ще кращі методи лікування, які називаються томотерапія. За допомогою цього методу дозу променевої терапії можна значно підвищити, і тоді ефективність лікування буде набагато більшою. Пухлина повністю регресувала, її немає, але це не значить, що вона знову не виникне. Ми знаємо природу цієї пухлини. Провести томотерапію необхідно протягом місяця, інакше пухлина може знову повернутися. Коштує це 130 тисяч гривень. Самотужки назбирати таку суму родина не може, тож звертаються до небайдужих, бо впевнені, разом зможуть врятувати Олексія і повернути йому щасливе життя. Тяжело дуже звикнутися з тією мислю, що твій дитинок болен. Це все-таки саме таке жгуче, саме болезненне восприятие. Ну нічого, у нас є надія. Ми віримо в все краще. Ми знаємо, що з такою підтримкою у нас все буде добре. Катерина Сривкова, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер. Допомогти Олексієві може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані, і також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Сьогодні Міжнародний день сім'ї. Напередодні цього свята наші журналісти поспілкувалися з батьками, які виховують 24 дитини, і дізналися, у чому секрет міцної дружної сім'ї та чи можна його передати у спадок. А це що у вас? Це дерево. Небо. Дом-пам-пам. Вони разом уже 36 років, але й зараз дивляться один на одного закоханими очима. Тетяна та Володимир Батурські познайомилися ще абітурієнтами педуніверситету. На 3-му курсі ходили на побачення, на 5-му побралися. Тому що коли ти молодий, коли тобі 20-22, нет еще никакой там ответственности особенной, но проходит время, и ты попадаешь в разные ситуации, и ты учишься жить вместе. Створивши сім'ю, Батурські не лише навчилися жити разом, а й стали батьками. 3 своїм та 21 прийомній дитині. Вначале у нас 3 було, потім 5, потім 15 було. И сейчас мы считаем, что у нас 24 ребенка прошло через нас. Сейчас в нашей семье 7 приемных детей, 3 наших дочери живут с нами и двое внучек у нас. Секрет міцних стосунків у коханні, вірності та умінні вибачати, стверджує подружжя. Для мене сім'я – це моя жена, це номер один. Я і моя жена. Ввиду того, что у меня уже появились дети, то мы их приняли в свою семью. Когда придет время, и муж, и жена останутся вдвоем, да, так вот эти отношения надо нарабатывать, да, вот всю жизнь фактически. Люди многие считают, что дети, да, скрепа. Да, как скрепляют семью. Но это неправда. Это ложь, да. Вот, потому что когда дети уйдут, что дальше? Перших дітей Батурські прийняли ще 17 років тому. Тепер вони мають уже власні родини та передають тонкощі і таємниці сімейних цінностей уже своїм нащадкам. Перед дітьми просто треба жити. Треба чесно жити перед ними. Примір батьків, він важливіший, ніж навіть слова. Тому що важні слова, да? Ну, от це сочетання ти сказав і зробив, вот, і твій личний примір, він определяючий. У нас є надія, що у нас хороші будуть діти. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко. Новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Північна Корея демонтує свій найбільший ядерний полігон Пхунгері. На супутникових знімках від 7 травня видно, що вже знесли кілька будівель. Демонтували рейки для візків, які вели з тунелів, та деякі допоміжні споруди. Утім, основні будівлі полігона поки що цілі та неушкоджені. Нагадаю, про закриття ядерного полігона та припинення ракетних і ядерних випробувань лідер КНДР Кім Чен Ір заявив 21 квітня на тлі потепління відносин з Південною Кореєю та в рамках підготовки до зустрічі з президентом США Дональдом Трампом.
300-метрова вулканічна тріщина утворилася на Гаваях у районі виверження вулкана Кілауеа. Усередині розколу активно вирує лава у вогні прилеглі території. Це вже 17-та вулканічна тріщина на острові. Сейсмічна активність на Гаваях триває від початку травня. Район виверження визнали зоною стихійного лиха. Свої помешкання мусили залишити вже 2000 місцевих жителів. Літак китайських авіаліній під час польоту втратив лобове скло. Інцидент стався у кабіні пілотів, коли пасажирський лайнер долав 9-й кілометр висоти. Незважаючи на проблеми з блоком керування, екіпажу вдалося екстрено сісти. Двоє людей дістали незначні травми. Безшумний, нешкідливий для довкілля та потребує лише півкілометра злітної смуги. Такий гібридний літак уже незабаром може з'явитися на авіаційному ринку. Більше про повітряне ноу-хау далі в сюжеті. Подивившись на діаграми, розрахунки та схему на цій дошці, зрозуміти можна небагато. Утім, слова «шасі», «кліренс» та «мотогондола» наводять на думку, що ці чоловіки говорять про авіацію. І справді вони – авіаконструктори американського стартапу, який нещодавно анонсував випуск новітнього гібридного літака. Він поєднає у собі класичний реактивний та електродвигун. З одного боку, ми хочемо відкрити, так би мовити, нові горизонти у цій галузі. З іншого, прагнемо удосконалити повітряний машини, адже якихось разючих змін в авіації не відбувалося вже багато років. Водночас такі літаки будуть менш шкідливими для довкілля. До речі, саме авіація протягом довгого часу не могла знайти надійний спосіб зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Лайнер, розрахований на 10-12 пасажирів, розвиватиме швидкість 550 кілометрів за годину за максимальною дальністю польоту до 1120 кілометрів. Спочатку розробники задумали його як пілотований бізнес-джет. Однак у подальшому мають намір зробити його безпілотним літальним апаратом виключно на електричній енергії. Електродвигуни набули фантастичного удосконалення із появою електричного транспорту. Якби 15 років тому ми б сказали, що електродвигун надважкий та слабкий для літака, то з появою Тесла ми зрозуміли, транспортні засоби із електричними двигунами можуть бути потужними і мобільними. Виробники заявляють, гібридні літаки будуть на 80% менш гучними. До того ж, для зльоту потребуватимуть смуги завдовжки лише 670 метрів. Для порівняння, середня довжина смуги на литовищі Бориспіль – 3,5 кілометри. Ці два фактори дозволять змінити карту розміщення литовищ та розташувати їх ближче до міста. У повітря гібридний джет підніметься уже цього року, а 2022-го вийде на масовий ринок. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Історичний рекорд. 7 найвищих вершин світу усього за 112 днів підкорив австралійський альпініст. Напередодні Стів Плейн завершив сходження на Еверест і став найшвидшим серед тих, кому вдалося побувати на найвищих піках усіх 7 континентів. Окрім Евересту, у списку Плейна – Вінсон в Антарктиді, Анконгауа в Південній Америці, Кіліманджаро в Африці, піраміда Карстенса на острові Нова Гвінея, Ельбрус у Росії і Дена на Алясці. За 157 мільйонів доларів продали з молотка найбільшу картину італійського художника Амадео Модільяні. Торги відбулися напередодні у Нью-Йорку. Полотно «Оголена, що лежить» стало четвертим серед найдорожчих творів мистецтва, які коли-небудь продавали на цьому аукціоні. А Амадео Модільяні – рекордсменом серед художників. Бо аж дві його картини сягнули ціни понад 150 мільйонів доларів. 2015-го за 170 мільйонів продали інший його портрет оголеної жінки. У Таїландії свято першої борозни. Урочисту оранку влаштували просто перед великим палацом у Бангкоку. Важливі ролі у церемонії належать двом священним волам. Тварин прикрашають золотистими плащами і підносять їм розмаїті харчі, аби відповідно до вибору передбачити врожай. Воли віддали перевагу траві, пили воду і алкоголь, а це означає, що цьогоріч вродить щедро. Тель-Авів відсвяткував перемогу на Євробаченні. 25-річна співачка Нетта Барзілай виступила з переможною піснею на головній площі міста. Привітати її прийшли тисячі фанатів. Завдяки Нетті наступне Євробачення відбудеться в Ізраїлі вперше за 20 років. Дівчина була фавориткою цьогорічного вокального конкурсу, і букмекери пророкували їй перемогу.
Ми прийшли сьогодні потішитися за Ізраїль. Ми дуже щасливі. Останнім часом у нас мало причин для радості. Тому ми задоволені, що Нета виборола для нас таку честь. Вона чудова. Ми не сумнівалися, що вона переможе. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.